Доброго ранку, 7:45, в ефірі «Факти», оперативно про головне на цю мить. У студії Юлія Сенек. Ситуація на фронті загострилася. Бойовики майже 70 разів гатили по українських позиціях. Минулої доби 9 наших воїнів поранені, ще двоє травмовано. Ворог застосовує здебільшого заборонено мінськими угодами озброєння – артилерію, гранатомети та БМП. На Донецькому напрямку з артилерії гранатометів гатили у районі Ломакиного, з мінометів – на околицях Водяного, Новотроїцького, Гнутового та Пищевика. Неспокійно минула доба і у Широкиному, Водяному, там українські позиції. Обстрілювали ворожі снайпери. На Луганському напрямку – Гаряче, Українському, Троїцькому, Валуйському. Тут також зафіксовано ворожих снайперів. Тільки при появі людини, тобто тепла, побачив видно в тепловізійний приціл силует людини і почав стріляти. Ну, отак вони роблять такі вилазки. Створити спільну армію Євросоюзу закликають у Німеччині. Ідею озвучив голова Бундестагу Вольфганг Шойбле. Нам потрібна європейська армія, і краще вчора, ніж завтра чи післязавтра, заявив він і наголосив. З огляду на комплексні загрози у світі, Європа має взяти на себе більшу відповідальність за свою безпеку. Євросоюзу слід посилити військову та оборонно-політичну співпрацю між країнами, що входять до спільноти. Шойбле схвалив створений торік Європейський оборонний союз ПЕСКО. Однак вважає, що цього недостатньо. У Вірменії відклали заплановані на сьогодні переговори між протестувальниками та правлячою партією, виконувачем обов'язки прем'єра. Лідер мітингувальників, депутат-опозиціонер Нікол Пашинян очікує, що виконають його вимоги щодо формату зустрічі, які саме не уточнюють. А тим часом опозиція продовжить виводити людей на вулицю. Пашинян запевнив, волю народу виконують. Нагадаю, Пашинян хоче очолити тимчасовий уряд, поки не оголосять дострокових виборів до парламенту. Опозиціонери пояснюють, новим прем'єром має стати той, кого обере народ. І, вочевидь, він обере Пашиняна. Народний вибір планують організувати під час мітингу на площі Республіки. Там же і затвердити кандидатуру. Нагадаю, після багатоденних акцій вірмени домоглися відставки прем'єра Сержа Сарксяна. Він очолював країну 10 років і знову отримав широкі повноваження, уже як глава уряду. Одразу після того, як Сарксяна оголосив, що відмовляється від щойно отриманої посади, у відставку подав весь вірменський кабмін. З початку року в Україні подорожчали усі види м'яса, окрім курятини, вона трохи здешевшала, а ось вартість свинини підвищилася на майже 8% і коштує у середньому 107 гривень за кілограм. Яловичина здорожчала ще більше на 14,5%. Також традиційно на весну додали у ціні овочі. Бряки картопля майже на половину, цибуля – на понад 20%. Водночас трохи здешевшали цукор, сало, макарони та гречка. Дрон допоможе в прибиранні та зекономить гроші. Безпілотний літальний апарат навчили мити величезні вітрові турбіни. Адже через забруднення лопатей знижується ефективність роботи вітрогенератору. До дрону приєднали ємність з водою. За хвилину він може розпилювати 100 літрів рідини. Спеціальні камери дозволяють побачити найменші дефекти. Дрон справляється з роботою набагато швидше, ніж прибиральники. За день може помити 10 турбін. Особливо актуальною допомога пристрою буде узимку, коли потрібно очищувати вітряки не лише від бруду, а й від льоду. Розробники підрахували, дрон може зекономити на прибиранні до 80% витрат. Шведський автовиробник Volvo представив розкішну версію свого седана ES90 Ambience. Зовні вона майже не відрізняється від нової моделі ES90, однак достатньо зазирнути усередину, як стає зрозуміла особливість нового лакшері-седана. Тримісний салон обладнаний технологіями для створення унікальної атмосфери. Передусім, це проектор на стелю. У ньому передбачено низку природних режимів, активувавши які, вмикається оригінальний звуковий супровід. Доповнюють візуалізацію високоякісна акустична система з динаміками в підголовниках та спеціально розроблений ароматизатор повітря. Роботою більшості опцій можна керувати зі смартфону. На додачу для зручності пасажира складені столики, відкидний дисплей, міні-бар та інше. Та представлений ENS Ambience лише прототип. Утім, у Volvo пообіцяли деякі з опцій додати у найдорожчій комплектації серійних моделей ES та XEC90. За мить в ефірі «Факти спорт». Успішного вам дня і до зустрічі завтра.
Час спорту на телеканалі ICTV. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Англійський Ліверпуль на крок наблизився до виходу в фінал Ліги чемпіонів УЄФА. Феєричний поєдинок проти Роми можна було б назвати ідеальним за винятком останніх 5 хвилин. А розпочалося все для італійців оптимістично з дальнього удару Коларова, який струсунув поперечного воріт англійців. Однак слідом за цим уже нападник господарів Мохамед Салах двічі розписався у рамці Роми, а по перерві розривати італійців продовжили Мане та двічі Фірміно. Втім, навіть програючи 0-5, команда Ді Франческо не опустила руки, і голи Джеко та Перотті з пенальті дещо затьмарили перспективи Ліверпуля на київський фінал. Адже навіть після 2-5 повторення дивовижного камбеку проти Барселони на стадіоні Олімпіко з рахунком 3-0 відправить до Києва уже Рому. Гадаю, пенальті там не було, але факт залишається фактом. Рахунок 5-2. Звісно, ми були більш задоволені, якби все завершилося 5-0 чи 5-1, але це теж прекрасний результат. Тепер ми їдемо до Риму і спробуємо ще раз їх перемогти. Сьогодні зіграють другий півфінал Ліги чемпіонів, вкотре переписати історію спроби Юп Хайнкес. Нинішній тренер Баварії незмінно доходив до фіналу Ліги чемпіонів з усіма клубами, які тренував. А його безпрограшна серія триває вже 12 матчів. Чи поспіль розпочалася вона ще 5 років тому, коли 72-річний Юп зробив Баварію переможцем ліги і пішов у відставку. Нинішній сезон теж буде останнім для Хайнкеса. Бундесліга він уже виграв, залишився Кубок Німеччини та Ліга чемпіонів. Не менше амбіції в його візаві. Зінедін Зідан чимдуж прагне стати першим тренером, який двічі поспіль захистить титул чемпіона найсильнішого клубного турніру Європи. До того ж, це останній трофей, на який розраховує Реал цього сезону, адже Кубок Короля та фактично чемпіонство у кишені Барселони. Ми прагнемо пройти далі. Для нас це останній шанс цього сезону здобути титул. 2 роки тому була схожа ситуація, і тоді все вдалося. Тепер ми ще більше мотивовані, бо відстоюємо свій титул і хочемо зробити майже неможливе – тричі поспіль виграти Кубок Ліги чемпіонів. А ось фахівці не розділяють оптимізму гостей з Мадрида. У сьогоднішньому поєдинку на Мюнхенській Альянс-арені вони віддають впевнену перевагу господарям. На їхню думку, ймовірність перемоги Баварії суттєво вища за шанси на успіх Реала – 47%. Спонсор програми «Парі Матч» – грають вони, виграєте ви. Марта Костюк вийшла до другого кола престижного тенісного турніру в Штутгарті. 15-річна українка слідом за перемогою кваліфікації подолала і стартовий раунд, перегравши німкеню Антоні Лотнер. Наступна суперниця Костюк – 6-та ракетка змагань Каролін Гарсія. Француженка у стартовому колі перемогла триразову тріумфаторку Штутгарта Марію Шарапову. 4 дітей і жодної дружини. Про особисте життя легендарного футболіста Кріштіану Роналду далі в програмі «Ранок у великому місті». Не перемикайте.